Доброго ранку! А сьогодні ми вам розкажемо, як зробити цікаві веселі лабіринти для вашої дитини, щоб вона могла гратися та не заважати вам робити свої хатні справи. Готова іграшка буде виглядати ось так. Цією іграшкою ми можемо погратися ось так. Кладемо на стіл, беремо тенісну кульку і намагаємося попасти в кольорові тунелі. Це не так просто. Дітки можуть гратися удвох. Основою для цієї іграшки може бути коробка з-під побутових приладів. Тунелі ми зробимо з картонної основи, з-під рушників або туалетного папіру. Щоб вони були яскраві, можна їх розфарбувати фарбою або обклеїти кольоровим папіром. В хаотичному порядку к основі ми приклеїмо клеєм ось такі тунельчики. А ще я вам покажу, як зробити маленький лабіринт, в який може дитина погратися самостійно. А працює ця іграшка ось так. Для цього нам знадобиться картонна коробка, ножиці, коктейльні трубочки і клей. Ходи лабіринта ми зробимо з коктейльних трубочок. Трубочку ми розрізаємо на деталі різної довжини та формуємо деталі лабіринту. Ходи лабіринта будемо формувати з деталі і приклеювати на клей. Ось наша іграшка готова. Візьмемо кульку та починаємо гру. До побачення! Бажаю вам скорості та цікаво проводити свій вільний час!